Музей історії депо Гречани у Хмельницькому створили у вересні 2013 року, розповідає працівник депо Роман Черкаський. Додає, приурочили його відкриття до 100-річчя з дня створення самого депо. Експонати для передачі в музей збирали впродовж 2 років. Експонати збирали в династіях працівників, які працювали в депо, які передавали фотографії, передавали різні музейні експонати, збирали по архівах, збирали в різних музеях нашої області. Зокрема, це музей міста Деражні, де знаходиться музей Бориса Степановича Олійника та Південно-Західної залізниці. Багато експонатів хранилося саме в депо. У музеї відтворена історія створення Південно-Західної залізниці та депо. Окремий стенд присвячений жіночим локомотивним бригадам, що формували воєнний період, розповідає Роман Черкаський. Чимало тут стародавніх фото та оригіналів документів залізничників 30-40-х років минулого століття. Є макети залізничного транспорту, ліхтарі, інструменти, нагороди, дипломи тощо. Гордість музею, каже Роман Черкаський, кітель з нагородами залізничника Бориса Олійника, який розпочинав свою трудову діяльність із чергового по станції Гречани. Надалі він був першим президентом залізничного транспорту України і в той же період був начальником Південно-Західної залізниці. Сам кітель передала його дочка Ольга Борисівна Олійник. Цікавинкою музею є так званий чорний ящик або ж швидкостемір, який встановлений на усіх локомотивах і без якого машиніст не має права виїхати у рейс, каже Роман Черкаський. Саме швидкостемір вимірює швидкість руху поїзда, які сигнали, зупинки, як машиніст їде, години. І все це записується на швидкостемірній стрічці. Після чого саме швидкостемірну стрічку працівники депо розшифровують і надають дані для подальшого аналізу роботи кожного машиніста. Ще один з експонатів – екзаменаційна машина КІСІ. Прилад, на якому локомотивні бригади складали іспити, вказуючи номер відповіді на клавіатурі, каже Роман Черкаський. Додає, у планах розширення експозиції музею. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.